Доброго вечора, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 15 працівників патрульної поліції Хмельницької області сьогодні здавали кров. Вони взяли участь у акції «Здай кров, врятуй життя». Цього року патрульні поліцейські не вперше здають кров, каже начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в області Ганна Стембіцька. За її словами, поліцейські робляться двічі на рік організовано та протягом року, коли виникає потреба, наприклад, для травмованих у дорожньо-транспортних пригодах. Патрульний поліцейський Микола Харчук сьогодні не вперше здає кров. Добровільно, 440 грам. Почувається, каже, добре. Більш-менш нормально, в обморок не падає. Патрульний розповідає, за 3 роки служби в відділі безпеки дорожнього руху доводилося виїжджати на десятки дорожньо-транспортних пригод. У мене така професія, що доволі часто доводиться бувати на дорожньо-транспортних пригодах. І повірте, це дуже неприємне зрелище. Кров здавати потрібно, допомагати людям. Старша медсестра відділу заготівлі крові Таїсія Петренко повідомляє, кров потрібна для пацієнтів медичних закладів області щодня. В середньому ми потребуємо біля 20 літрів крові кожного дня, тому що бувають різні випадки, щоб нас цей запас не вичерпувався, ми постійно повинні підтримувати. Тому ми дуже вдячні нашим донорам постійним, які приходять до нас, здають кров, бувають акції, і поліція, нацполіція здає, і студенти. Потреба в крові та її компонентах збільшується, коли в лікарні області надходять травмовані, в тому числі й в дорожньо-транспортних пригодах. Одному треба лити кожен день одній людині, іншому достатньо влити один раз, щоб вивести його з шока, стабілізувати стан, тому це питання не є кількісне, воно є якісне. Зі слів Юрія Джури, донорів на Хмельниччині не так багато. Донори придатні 10%. З тих 10%, які придатні в донори, тобто мають здоров'я і готові ним поділитися, це ще 10%. То ми усвідомили, що 1% з населення являється донорами. Найбільша проблема зараз, каже лікар, зробити запас дефіцитної крові з негативним резус-фактором. Їх 15% від цього населення. І ці 15 діляться ще на 4 групи, і резус негативний. Виходить, іноді, коли поступає багато чи кілька людей навіть, і всім щось треба, то тоді ми шукаємо самі з бази даних. Патрульні поліцейські, розповідає старший лейтенант Ганна Стрембіцька, двічі на рік навесні та восени беруть участь у акції «Здай кров, врятуй життя», але діляться кров'ю частіше. Патрульна поліція протягом усього року здає кров, нещодавно ми знову здавали. Лікарі нам телефонують, кажуть, яка потрібна група крові, і всі поліцейські, в яких відповідає ця група крові, приходять і здають кров. Нагадаємо, до сьогоднішньої акції долучилися 15 патрульних поліцейських, кожен з яких здав щонайменше 440 мл крові. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. За словами начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Хмельниччини Ганни Стрембіцької, від початку року патрульними Хмельниччини зафіксовано 1534 порушень правил дорожнього руху в обласному центрі та на 2 автошляхах Н03 та М12, які обслуговують патрульні поліцейські. 251 дорожньо-транспортна пригода з травмованими, 332 отримали різні травми, 23 особи загинуло. 28 військовослужбовців стали слухачами курсу перепідготовки та соціальної адаптації військовослужбовців за програмою НАТО, які розпочали діяти у обласному центрі. Курс навчання складає 350 годин. Про це говорить директор Хмельницького центру перепідготовки та адаптації військовослужбовців Михайло Войнаренко. Курс проходить на базі Хмельницького національного університету. Які саме військові можуть стати учасниками програми і що пропонують бійцям, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Катерина Плужок у війську служить з 2015 року. У мирному житті має фах психолога. Жінка каже, у частині запропонували відвідати курси перепідготовки. Спеціальність – графічний дизайн. Графічний дизайн – це те, що є надзвичайно потрібним для нашої структури. Це можливість оформлення якихось нових образів наочної агітації, можливість іншої подачі більш доступної інформації для сучасної молоді, представлення взагалі в принципі Збройних сил в певному іншому, новому, більш сучасному світлі і краще для нас інформації взагалі. Андрій Ковтун служить 20 років. Каже, прийшов на курс, аби отримати додаткову спеціальність, яка допоможе себе реалізувати після служби в армії. Не завжди я буду військовослужбовцем. Прийде час, піду на пенсію. Сидіти вдома і на дивані дивитися телевізор не зможу. Треба буде себе десь реалізовувати в подальшому.
Хочу випробувати цю можливість в цій сфері. Ця сфера, можливо, нова, можливо, не дуже нова для мене. Так, з графічним не дизайном, але з обробкою там, якоїсь графічної інформації я маю справу. Ну, можливо, вона мені допоможе в цій роботі і в подальшому. На курсах навчаються військові, які служать, ветерани, які звільнені з Збройних сил протягом 3 останніх років. Менеджер з перепідготовки комп'ютерних дисциплін Віталій Карпенко каже, для військових з Хмельниччини це зручно. Особливість цього курсу саме заключається в тому, що він проходить в місті Хмельницькому. Для військових з військових частин міста Хмельницького їм не потрібно нікуди їхати, не потрібно добратися до Львова, в інші міста. Ми проводимо цей курс навмисно, спеціально для них в місті Хмельницькому. Ми надаємо військовим можливість отримати цивільну спеціальність за самими необхідними сьогодні професіями. Наприклад, там комп'ютерні технології в економічних системах, дизайн, обліки оподаткування, комп'ютерні технології та системи. Менеджер програми, представник НАТО в Україні Крістофер Штаут каже, за час дії програми з 1999 року перепідготовку в Україні пройшли 11500 військовослужбовців. Проводиться не лише курс навчання, а й програма психологічної адаптації. Соціальна адаптація, вона не обмежується лише адаптацією. Ми зі свого боку, з боку НАТО, ми проводимо семінари з психологічної реабілітації з початку військової кризи 2014 року. І учасниками нашої програми є демобілізовані учасники АТО, з ООС, зі Збройних сил України, Національної гвардії, з Держприкордонслужби. Ми допомагаємо їм подолати цей посттравматичний стресовий синдром. Учасниками загалом за цей період стали близько 9 тисяч людей. Це дуже великий показник. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Чемеровецькій опорній школі утримують навчально-виробничий комбінат за гроші громади. У комбінаті старшокласники вчаться на водіїв двох категорій – кравчинь, кулінарів та програмістів у виробничих цехах навчального закладу. Згідно з нововведеннями в освіті, виробничі комбінати в школах працювати не повинні. Директор школи Тіна Собень розповідає, в їхній опорній школі навчаються 600 дітей, в тому числі із навколишніх сіл. І чимала частина старшокласників хоче здобувати додаткову професію. Селищний голова Олександр Собень каже, у рік на роботу виробничих цехів виділяють з бюджету Чемеровець приблизно 2 мільйони гривень. Це кулінарія, швейна справа, інформаційні технології і водії категорії С1 і категорія Б. І ми не працюємо поза законом. Хочеться просто зберегти цю базу, тому що на сьогоднішній день є запит в учнів. Міжшкільний навчально-виробничий комбінат, він тут вже давно, це вже традиційно. І коли район розпався на район громаду Чемеровецьку і Гуківську, ми подумали, що діти не буде бажання в дітей, в батьків приїздити до нас в міжшкільний комбінат, але його стало ще більше. Згідно з законом, до 2022 року у навчальних закладах, де діють виробничі комбінати, мають визначитись, у якому статусі працюватимуть виробничі комбінати і чи можуть старшокласники здобувати в закладах середньої освіти додаткову професійну. Директорка Чемеровецького НВК каже, планують створити окрему структуру та залишити професійну освіту. Маємо визначитися, що це буде. Чи це буде гімназія, чи це буде ліцей, чи це буде міжшкільний ресурсний центр. Ми бачимо майбутнє нашого закладу, щоб це був міжшкільний ресурсний центр, який має об'єднати в себе і професійну, і профільну освіту. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!